новий епізод конфлікту між Ізраїлем та Палестиною. Вже 9 людей стали жертвами обстрілів ізраїльтян та бойовиків сектору Гази. Серед загиблих є жінки та діти. Загострення почалося в п'ятницю. Сторони випустили понад 600 ракет. Армія Ізраїлю переконує, вони дали відсіч Палестині, яка першою поранила двох ізраїльських бійців. Від ракетних ударів численні будівлі перетворилися у попіл. Людей евакуювали у безпечніші райони. США і Європейський Союз закликали сторони припинити обстріли і послабити напруження на кордоні.